До Хмельницького приїхав дитячий колектив з Харкова – театр сучасного експериментального танцю «Аріра». Від початку повномасштабної війни – це перша поїздка колективу та перший виступ на сцені дітей з прифронтового міста, розповідає керівниця ансамблю Наталія Бедич. Моєму колективу він дуже молодий, йому в цьому році виповнюється 15 років. Живе спілкування потрібно. І це, мабуть, основне. Концерт – це привід для того, щоб зустрітися з іншими дітьми, які не так постраждали від війни, як ці діти, які приїхали з Куп'янська, з Старого Салтову. Любава Потоцька у колективі «Аріра» з моменту його створення. Танцівниця говорить, такі зустрічі подумки повертають їх у мирне життя. Ми вперше в Хмельницькому, я думаю, всі вперше в Хмельницькому. Ми сьогодні покажемо свої народні варіації. Здебільшого ми користуємося комбінацією народного танцю і контемпу. Колектив приїхав на запрошення ансамблю танцю «Подолянчик» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва, а також дитячої студії ансамблю «Козаки Поділля» обласної філармонії. Два дні, 24 та 25 вересня, для хмельничан та внутрішньопереміщених осіб на сцені палацу відбувалися благодійні концерти аматорських колективів, розповідає керівник Народного художнього колективу України ансамблю танцю «Подолянчик» Іван Гуреєв. Вони дуже близько під кордоном. Самі розумієте, що це таке. Це кожен день якісь обстріли, кожен день діти в стресах. Але скажу вам такий момент, що хореографія, в тому числі, любе мистецтво, коли діти цим займаються, вони мають психологічну, моральну розрядку. Саме велика біда, що для мене, це коли діти обділені чимось через те, що війна. Мами учасників колективу «Аріра» Юлія Волкова та Леся Синенко говорять, від початку повномасштабної війни у ансамблі залишилося лише 5 дітей. Згодом доєдналася решта – це діти внутрішньопереміщених осіб. Багато з цих дітей перший раз виїжджають з Харківської області. Ми всю війну були там. Завдяки донатам, завдяки тому, що ваш колектив запросив нас сюди приїхати. Діти мають можливість поспілкуватись, потанцювати. На сцені? На сцені, яка є, яка жива. У нас відключали світло і вони танцювали при свічках. В них є якась ціль. Ось ми поїдемо в Хмельницький. Ну, треба ж ми працювати, да, вони працюють. Сучасні хореографічні постановки, вистави та фаєр-шоу театру сповнені дитячих емоцій, пережитих під час війни, говорить керівниця. Там, де ми базувалися, там розбомблено, там немає ні опалення, ні паркету, нічого немає, ні вікон немає. 90% палаців культури в Харкові теж були розбомблені, чи в них немає опалення, тому що все вимерзло за зимку. І знайти безпечне місце в Харкові дуже складно. Наталія Пеляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.